Максим Рильський. Епоху, де б душею відпочить. Епоху, де б душею відпочить, з нас кожний має право вибирати. Найдемо тут ми вибору багато: народів, царств, богів, людей, століть. Готичний присмерк, елінську блакить, легенд біблійних мідь, вісон і злато, все можемо на полотні віддати, чи на папір слухняний перелить. Але любить чи не любити те, що вколо нас і в нас самих росте, що творить нас, що творимо самі ми, лише сліпець, що замість крові в нім тече чорнило струмним неживим, тривожиться питаннями такими. Переможного миру вам!